Богдан, староста Вербівці, Василь Васильович, староста з села Малого Кучерова. Чому ми вам писали листи неодноразово? Тому що мешканці села звертаються до, перш за все, до Василя Васильовича на рахунок тротуарів, які розташовані ну, з лівої сторони на цій дорозі. Після того, як ми звернулися першого разу, це був лютий місяць, Галяна Юріна, теж ініціатор, це депутат сільський, райавтодор почав робити, хоч якось ці тротуари, вони засипали битом асфальтом. Але виникають питання інші, а як потім це обслуговувати? Бо спочатку цієї дороги, де по заїзд на Малий Кучерів, вже росте трава. Можна прокосити? Понятно, але ми... А як косити? Дошки, де я розумію. Ми зібралися проти іншого звернень, які були раніше, зокрема з минулого року. Дякую. По селі Вербівці. Є тресні кисло? Так, да, звичайно. І по селі меншою частиною по селі Малий Кучерів. Вони стосуються дороги Т-26-02 державного значення, яка йде сполученням Чернівці, Заставна, траса М-19. Відповідно, було постійно нарікання, що ця дорога у частині проходження через село Вербівці в неналежному стані. І постійно було від жителів звернення про необхідність проведення капітальних ремонтів по цій дорозі. І в минулому році ця дорога була включена в проект великого будівництва. По ній почалися проектно-кошторисні розрахунки. І вони успішно проведені у 2020 році, в 2021 завершені. Проведено, отримано експертизу на дорогу, на саму документацію, відповідно проводилися тендерні процедури, і станом на сьогодні, так як і обіцяли, на цій ділянці вже визначений підрядник, який найближчим часом має приступити до виконання робіт. Тому з нами є представник служби автомобільних доріг Чернівецької області. Вони надзвичайно ефективно виконують ці роботи. Ви бачили їхні роботи на державних значеннях. Дороги державного значення – це Н-ки і національні дороги. Ви знаєте, що навіть ті ділянки, які 30 років були не відремонтовані, такі як в'їзд на так званих села Тарашани, де він постійно обсипався, під'їзд на Ренгачі, де він постійно обсипався, вони дороговартісні і дуже складні об'єкти. В цьому році служба автомобільних доріг завершена. Тому вони зараз, як і обіцяли, мають можливість перейти на інші дороги, які є не такими навантажними, але також мають величезне значення для економіки області. Ми хотіли проавансувати вам, що роботи найближчим часом почнуться. Я думаю, що Ігор Вячеславович більш детально розповість про підрядника і те, що планується зробити. Дякую, пане Ігорю. Мова йде про ділянку дороги Т-26-02 Чернівці Заставна М-19, кілометр 16-700. Ми десь приблизно стоїмо на початку цієї ділянки. І протяжність ділянки до 22-700. Наші 5,6 кілометра передбачено ремонт цієї ділянки дороги. 22 жовтня поточного року служба автомобільних доріг підписала договір з підрядником на виконання цих робіт. Підрядник визначено згідно тендеру фірма ПБС. Вартість робіт близько 100 мільйонів гривень. По планах робіт підрядник планує розпочати тут роботи з 10 числа поточного місяця. Завершення робіт передбачено в наступному році, але в цьому році підрядник буде не тут на об'єкті і роботи будуть розпочаті. Ну, вже користуючись тим, що нагоду, що я тут, і було питання і по ділянці, яка позаду нас, да, де там є питання з тротуарами. Ну, дійсно, в свій час була проведена процедура, визначений підрядник, і він частково роботи зробив, але в зв'язку з обмеженим фінансуванням роботи не були дороблені, в тому числі і по тротуарах. Тому ці заходи, які були зроблені силами райавтодору, ну, я просив би вважати їх як тимчасові, для того, щоб, ну, бо були звернення, в тому числі і від громади, були звернення і від районної адміністрації, від обласної, ну, десь хоч чуть-чуть привести в порядок. Тому в межах експлуатаційного утримання
підсипали, скажімо так, для більш зручної експлуатації, але в слідчому році тротуари будуть відновлені в асфальтобетоні. Ремонт цієї ділянки дороги передбачає також повністю ремонт штучних споруд, тобто труби, мостики, які є, тротуари, водовідведення, знаки, розмітка, ну, належним чином. А скажіть, будь ласка, ця ділянка дороги, яка вже пройшла, ці тротуари будуть відновлюватися? Я ще раз повторюю. Будуть відновлюватися. І це, що вже писали, це, ну, маєте на увазі, відробили вже тротуар, так само буде відробити. Там ще є, до чого готові. Тут є дуже важливо, Василь Васильович, стік води. На даному відрізку стоїть вода. Там, де є вода, ви знаєте, дороги не буде. Коли дощі, вода не поміщається у стісні канали. Одну каналу взагалі заглушили, загорнули, що її і не видно навіть. Інші канали, якщо було там, наприклад, стічна канала була там 1.5 метра до 2 метрів, то тепер зробили отакий лоточок маленький, і вода не поміщається, йде поверху бордюр. Поверху бордюр йде, ну, розумієте самі, що це твориться. А якщо зараз мороз потисне, це ж гололід, вода на вулиці, це дуже. Ну, давайте дивимося. Я вибачаюся, по-друге, ці тротуари, що ми зараз зробили, зараз, якщо вони дощі підуть, воно ж порозмивається все, це ж не... Давайте все-таки ще раз. По цій ділянці дорозі. Да, тут передбачалось і водовідведення, і тротуари, все, ну, нашим чином мало би бути зроблено. Ну, в зв'язку з обмеженням фінансування не був в свій час цей об'єкт профінансований в повному обсязі. Тому зробили тільки покриття і, ну, і частково водовідведення. Не повністю. Задати мені питання. Да. Але я вже доскажу, тому враховуючи ситуацію, що, ну, тобто, повернемося назад до цього. Повертаємося назад, ми зробимо тротуар, зробимо водовідведення. Але я хотів би, щоб ми тут друг друга не вводили в оману. Сьогодні це нереально. Не тобто з весни паралельно з ремонтом цієї ділянки буде завершена робота. Ще таке одне питання у нас дуже турбуюче. Бачите самі, тут вже ділянка дороги, як би вже наглядно вигляді, вже нормально. Машини, водії порушують правила і перевищують швидкість. Тобто наражають на небезпеку нас, громадян і дітей. Чи є якісь, ну, чи там камеру, чи може я не, ну, як би, чим би перебачили? Дивіться, ми мешканці цього відрізка дороги. Ви сказали, ви закінчили дорогу, не хватило фінансування. Це є село. І, будь ласка, фінансування не хватило поставити хоч один-два знаки переніс скота. Я не знаю, хто цим займається. Не хватило фінансування поставити пару пішохідних переходів. Ні один пішохід там, один там. Я думаю, що це в селах зробити невеликі кошти. Просто документально це все звести до такого діла. Діти переходять, старики переходять, нема. Не вистачає позвонити один дзвінок. Я не знаю, з ким я маю розговір. Ну, ви не представилися, хто ви є. Я не знаю вас. Я зрозумів, чоловік виступав. От. Не можна наряд якийсь поліції вислати сюди, заміряти швидкість. Тут ганяють просто дурдом. Дочекаємося до того, поки не будуть летальні ісходи. Можна це зробити? Яка в перспективі дати заявку якусь? Поставити камери або поставити лежачі поліцейські. Не можна. Багато треба було коштів для цього. Люди, ми збирали, у нас є письма, які ми зверталися в сільську раду. Письменно у нас були. Ніхто нам не дав відповіді. Нема, не то, не то. Просто, яка, ну, чисто по-людськи. Збивали корову на краю села. Чоловік заплатив і за машину, і за корову заплатив гроші. Багато треба. Ну, ми розуміємо, що наші люди не відповідальні такі. Невідповідальні, ганяють дорогами, ми розуміємо. Але як буде знак, буде лишній пішохідний перехід, притормози, правильно? Всі знаки, облаштування пішохідних переходів відбувається тільки при наявному проєкті організації дорожнього руху. Проєкт організації дорожнього руху передбачає розташування пішохідних переходів. Я не знаю, якщо тут передбачено два, значить тут два має бути. Якщо ми говоримо про якийсь додатковий, що потрібно, значить, для того, щоб його нанести, його не може ніхто прийти і сам тут. Бо ми тут ходимо. Я за це говорю.
Але це треба вносити зміни. Пісне звернення було від мешканців цієї вулиці. Поставте один, два, там треба. Ми показали місце, де. Які могли бути? Ну, є вимоги по влаштуванню пішохідних переходів. Я не, зараз я вам тут не відповім. Значить, піднімемо звернення, подивимося, де. Ну, стосовно перегону скота, ну, знак, я думаю, що це не є проблема поставити. Не є проблема, правда? Не було проблема, кому зробити зауваження, буде, поки не збили. Буде тільки проблема, щоб його бачили. Цей знак має подати громада. Я вам скажу, що громада дала, звернення письме не було, все було. Немає, ходили. Ну як ще просити? Це і село. І так корів немає в селі, по селах немає корів. Немає. Так, дайте людям. По всіх питаннях, де зверталася громада, тобто ми говоримо на сьогоднішній день про село Вербівці, про міст, який проходив, тобто спільними зусиллями нас було почуто, ми зі своєї сторони це питання піднімали, і відповідно обласна державна адміністрація Богдан Іванович сьогодні сказав, що ця дорога включена і буде ремонтуватися, і відповідно даний міст, який є аварійний в селі Вербівці, також буде ремонтуватися. Ми так думаємо, що якщо поліція просто собі катається дорогою, просто тут куча аварій на цій відрізку дороги, просто катається, може поставити один раз у місяць той трюкан, щоб замірити швидкість? Будуть боятися люди. Наш це народ... Це питання до поліції, тобто ми не можемо відповідати на питання. Ви, у вас поліція... Це особисто до мене звернення з вашої територіальної громади по цьому питанню взагалі не болтиться. Взагалі, звернення до нас не надходило в Чернівецьку районну державну адміністрацію. Так ми визивали далі поліцію, ми визивали, дзвонили на 100, на 102 дзвонили, приїжджала поліція, прийде, ми нічого не можемо зробити, у нас немає трюкан. Трюкан один стоїть, намагається, хіп залізка, до побачення. Готово, Богдан Іванович, вся проблема може вирішитися тільки одним шляхом. Не можна прив'язати тут поліцію, щоб вони сиділи цілодобово. Два лежачих поліцейських, вони справлять цю ситуацію. Повернемося до рослої розмови. Тобто спочатку мова йшла про те, минулого року було звернення від жителів села Вербівці і села Малий Тичурів про необхідність завершення роботи. Ви бачите, що робота реалізовується. Да, вона не подобається багатьом, що це немає за дві години і вже починають будувати. Вона має свої фінансові і організаційні моменти. Робота триває, і сьогодні ми маємо результат, є підрядник роботи найближчим часом, як запевняє голова служби автомобільних доріг Чернівецької області, завершено, найближчим часом підрядник переступить до роботи. Було звернення письмове жителів села Малий Кучурів про необхідність облаштування тротуарів. Служба автомобільних доріг в межах того, що вона могла фінансово, підсипала ці доріжки, і вони є зараз прохідними. Так, вони не в ідеальному стані, але вони прохідними. Ми чули сьогодні запевнення голови служби автомобільних доріг Чернівецької області, що ніхто не забуває про необхідність приведення цих всіх моментів, які стосуються можливого додаткового пішохідного переходу і додаткових знань. Тому, будь ласка, як до вас, як до виконуючого обов'язки міського голови, зберіться з людьми, з'ясуйте деякі знаки необхідні, деякі ви бачите можливості. Якщо вони відповідають ДБНам і відповідають вимогам поліції, я не думаю, що з боку служби автомобільних доріг буде якісь перепони, щоб дооблаштувати цю дорогу. Тому сьогодні ми вам проанонсували початок робіт. Є зауваження, звичайно, що їх треба реагувати. Я не думаю, що будуть якісь проблеми. Більше того, я переконаний, що в наступному році всі ці, що ви називаєте, проблемні моменти, в тому числі і додаткові знаки, і можливість лежачих поліцейських, обмежуючи швидкості руху, вони будуть вирішені в позитивну сторону, і ця дорога буде стане більш безпечною для жителів населеного пункту. Чи є у вас питання з приводу дороги, можливо, побажання і ще інші пропозиції для того, щоб досконалити дорожнє полотно? У нас є проблемне, це село Вербівці, там два великих підйоми. Я би дуже хотів, щоб там звернули увагу на то. Тому що там суви, самі ви це розумієте. Так, там є питання, ми навіть додатково, підрядник вже був на цьому об'єкті, проводив його, скажімо так, ну, продивлялися. У нас є певні, я поки що не хочу озвучувати, чи так воно буде, чи так, у нас зараз пропрацьовується. Є ряд додаткових заходів безпосередньо по цих ділянках для підсилення основи, щоб там подальше не було проблем. Да. Тому ми це враховуємо. Воно не буде тримати ці дії, вони будуть йти паралельно з ремонтом. Тобто, але ми передбачаємо, там, щоб там нормально зробити основу покриття дороги так, щоб там не було подальше. Там дійсно такі складні ділянки. Не знаю, да. Це
все, що мене. По лежачих поліцейських, два слова, я просто, щоб ви теж розуміли, бо є практика, люди звертаються в ОТГ, громади, звертаються до приводу влаштування лежачих поліцейських. За рахунок державних коштів ми не робимо цю роботу. Я розумію, я ж пояснюю голові. Ми готові вам, скажімо, сприяти в виборі правильного місця, але вам треба буде зробити проєкт організації дорожнього руху, купити відповідний знак і поставити це, тому що, ну... Від вас буде дозвіл на встановлення. Скажіть, будь ласка, ми готові сьогодні, написав Василь Васильович, як староста села, він сьогодні напише звернення на службу автомобільних доріг. Богдан Іванович, вам дублювати вже не будемо. Чому? Тому що неодноразово, знаю, попередник Василя Васильовича Валентин Куснілик звертався на службу автомобільних доріг. І як він мені казав на словах, що служба автомобільних доріг завжди давала відмову на рахунок установлення засобу обмеження швидкості на цій дорозі. Ми сьогодні напишемо листа, у листі Василь Васильович напише, що ми беремо на себе лежачого поліцейського прорезинового, який відповідає всім ДБМам, можемо встановити знаки, але дозвіл, щоб ви надали, і без ніякого проєкту від нас. Ще раз кажу, будь-які дії, які відбуваються на дорозі, пов'язані з забезпеченням безпеки дорожнього руху, це є зміни в проєкт організації дорожнього руху. Тому без проєкту організації дорожнього руху вам ніхто не дозволить влаштовувати ці обмежувачі швидкості. Тому що має бути проєкт. Хто має розробляти проєкт? Руслан Олегович, ініціатор. Голова служби автомобільних доріг дуже відкрита людина. Так, ми знаємо. Немає такого громади, де він не був, де його дороги пропали, що він не відкликнувся. Ви почули, що є певні процедури, розробка проєкту, встановлення. Ви почули, що є з нього боку. Я думаю, що ми не будемо тримати людей на холоді, що ви з'ясовували, хто що має. Берете з машину, сідайте, їдьте до нього, і він вам це вирішить. Єдине вам побажання дуже короткої незручності від ремонту дороги і дуже довго користуватися якісною гарною дорогою. Тому якщо у вас більше немає питань, я думаю, що керівництво собі вирішить технічні моменти, а ви почули, що вони мають бути вирішені до кінця наступного року, так? Я думаю, навіть швидше. Все, ви зразу приступаєте сьогодні, їдете, Руслан Валерійович. Василь Васильович, я його додавую. Ще, ну, ми його по цій дорозі, якби, ну, вже вирішили. А чи може посприяти нам у наших дорогах? У нас так, багато. От і керівництво громади посприяє нам. Ну, але якось спільно можна підтримати нас. У нас повінь була, 5 мостиків зібрало, розумієте, своїми силами, ну, відновлюємо їх, то все, але сильно ми можемо так на той рівень поставити, що воно повинно бути, тому що, ну, самі розумієте. Це, є проблема така, це на одне село 5, а у нас не одне село. Бути власниками і спрямовувати кошти, в тому числі на комунальні дороги, інфраструктуру, там, де ми можемо, ми всі об'єкти підтримуємо, по, в тому числі по ПВНРах. Ви знаєте, що нам в цьому році не виділяли коштів, в минулому році була значна сума коштів. На жаль, в минулому році на цей регіон не виділили коштів, більшість пішла лежниця потила. Тому кожного разу, коли в нас є маленька можливість залучити кошти для громад, ми це робимо. Але маємо розуміти, що громада – власник території, хазяїн, господар, і вона приймає основні рішення. Як сказати, ми ж не чужі з вами люди. Я кажу, що громада зараз основний рушій змін. Я думаю, що у вас потужна громада, яка має можливості потрохи, не все зараз, але все повинно. Все, всім гарного дня. Дякую. Дякую. Василь Васильович, ви мені на вас підтримуєте. Володані, дуже дякую. Багато чого робить для людей. Тобто, про тротуари. Гарні було 2 місяці назад. Це все нормально. Ну, напевно, що нормально, якщо ви не можете. Приїхали, бачите, невелика сума заставного для людей. Міська рада. Він дає дозвіл, але не дуже багато проблем. Так само з знаками, з усіма. Що його відповідальність, він не дуже, що немає собі знаки. Тому давайте спільно, якщо є будь-яка проблема, просто маєте розуміти. Вона має початок, вона має організацію, вона має якийсь проти шлях, згідно закону. Тільки тоді вона буде реалізована. А так, щоб за 2 хвилини, за 2 дні чи за півроку рішити, такого не буває. Я думаю, що ви вже стикнулися з тим, що таке прозоре, що таке фінансування, що таке інші люди. Питання лише в тому, щоб спільно доносити до людей, які знайшли проблему, зрозуміли, що вона є для потреби вирішення, і ми її спільно вирішимо. Все, гарного дня. Дякую.